Дайте спокій, біжемо, Рус. Дзвіні можна утворити. Позамерзало все. Дайте спокій. Пілот не дява. О, пошло. Те дзві. Мусимо від шрадка. Дайте спокій чоловіку. Ну я не можу. Ну що то? Дайте спокій, уже би ти був здоровий. Палач теплу водою? Пошло. Добре, ще мої дзві. Добре. Или там мамы мрозу того. Минус 6,5, то добре. Добре, я зараз зубочимо. Зараз зробимо тестик. Акумуляторик мамы старий. Хіба 3 лета ма, може трошечки вінцей. Зубочимо, як він відпалі. Був ладований пару місяців тому, яких 4 може. Зобачимо, як в такий морозик відпалі самохід. Пребіг самоходик має 420 тисяч. Йдемо. Ну где? Тут плюсика дамы. Тут минусика. Сколько у нас тут я? Дванадцять і 2 вольта маємо. О, як зимно. Добре. Свєце загріє 2 рази. Як бзичок. Ну і при указі можна ладованку справдити. Світелко є. Так, так. Прошу, попрошу відпалити. Тут мінус 6 показує. Попрошу вимкнути світелко. Світелко. Зараз справдимо акумулятор. Обживанко є. Може підгрівані шиби? А не маємо. Ладованку є в порядку. Я би приказав подякування для Робертіка, моєго шефа з фірми «Свят акумуляторів», за той файний приводик, який доробили ми, за отен. Тут все є в порядку, ніс не гріє ще. Ладованка є в порядку, супер. Зараз гріємо, щоб шиба нам відмерзла. Отпарувала. Іди, да, йдемо. Не їм за то утро буде. Побачимо. Наразі погодку маємо супер. Що? Юж є Марту рятувати. Ви отак робити? Тут такий дим з рури йде. Поки є зимний сильник, то так є. Такий ладний дим.